Вчора ми лягли. Скільки Марк лягли? В 12, да? Ну нічого. Встаємо пізніше. У нас зараз не кані... якби канікули, карантин все рівно. Так що просинаємося. Йдемо чистити зубчики. Потім робимо зарядку. Потім що ще ми Марк робимо? Марк. Що ми маємо ще робити? А? Не пам'ятаєш? Ми навіть ведемо щоденник і записуємо, хто що має, потім на протязі дня робить. Так що, такі діла. Ведіть щоденники, дуже цікава тема, тому що потім дивишся, де ти повтикаєш свій день півдня, там за іграми чи чимось. Так що, пішли. Я тут поки поставив чай, що свариться. Кружечки у нас такі Мілан, пам'ятаєте, я колись розігрував себе на каналі. В інстаграмі. Хто там дивиться відео, напишіть, що любите більше, чай чи молоко. Тому що Давід у нас, в принципі, більшість молоко п'є. Чай він так собі. Зараз будемо чистити зубчики. Я чищу одною пастою Aquafresh. Мені вона саме більше підходить. Діти вже, в принципі, самі, хто якою чистить. Чистим зубчики, щоб були здорові. Бомбіно, Саяні. На пасту 6+, да? 6,12. Часто чистиш зубчики, тільки сьогодні на камеру? Постійно зубчики чистиш? Да. Молодець. Молодець. Марк чистить. О, Давид, молодець, ліжечко застелив. Ми зараз з Марком застелимо. Так, наші щоденники. То я просто хочу так зняти, поки потім може не буде часу. Кожен ми завів, вже в нас. Скільки ми Давід ведемо? Вже тиждень, так? Да? З якого числа? З 3-го. Ось сьогодні яке вже. О, вже 2 тижні буде. Дуже класно, тому що от реально береш і все дивишся. От там мій день. Мої дні я все записую. 2 дні тато не писав. То не, да, я ще запишу. А вони, от бачите, вже пишуть, вже на них 16. 15, а сьогодні яке? Давид. 17. То Марк веде. А що Марк пропустив? 15 взагалі нічого нема. О, зальот Марка. Давіда. Є 16. І 15 в Давіда. Давід ти лучше веде. Давід, я бачу, все записує. Молодець. Ха, Марка зальот. Зараз будемо розбирати. Марк, тут одне питання, дивися, там тато писав, теж не записав. А ти все заповнив? Вчора? Вчора, да. Вчора яке було? 16. А ти бачив, що ти 15 взагалі? Да. Що да? Ну, бачу. Що, забув чи що? Ага. Нічого страшного, допишеться, але бачите, зараз не спам'ятаєш. Через те, я кажу, треба ввести, півдня пройшло і заповнив. Тому що потім легше. Там тартаругу міняємо, ще щось робимо. Окей? Заповнимо потім разом, після сніданку. А зараз ми що робимо? Зарядку! Зарядку! Заставляю чи кожен день робиш? Тобі подобається робити за середу? Да. Точно? Да. А що тобі подобається її робити? Да. Давід, якби то під пістолетом такий, тобі подобається робити зарядку? Да. Відключаю камеру. Чик. Нравиться? Да. Хорошо, вставай. Давай, ти сьогодні у нас поводир. Зараз тато наставить. У нас видно було? Будемо робити зарядку разом. Так як ми робимо вже. Так, Давідова курточка світиться. Встаємо. Ай, нас має бути видно. Все, ми робимо зарядку разом. Такі двері.
Там сьогодні знаєш, що поробимо? Я дивився одну цю. Бачу, дивись. Це ігра така на різкость. Давид, хоч попробувати, дивись. Ти поставиш руки. Ні, ти маєш просто попасти. Типа. А я маю прийняти. Ні. Бий по моїх руках просто. Ні, такого, постав тако так само ручки. Ти маєш скити прийняти, дивись. Поняв? Я типа б'ю, а ти маєш скити прийняти. Давай ти тепер. Дивіться, ну ти. Дивіться. Тако тримай руки. Тримай тепер руки. Я, наприклад, беру. Я б'ю, ти маєш так, прийняти, да? Бачиш? Не вже знає, не бачиш, да? А що ти знаєш тільки тако, не треба тако, да? Ні, тільки не. Тако постав, вперед. Давай тепер ти. Ні, ти б'єш руками. Я трошки рано, да. А, попав, молодець. А не дергатися, не можна дергатися. А, є. Молодець, дай. Браво, Марк, ти теж браво, дай. Видно, там у нас було. Давайте тепер зарядку зробимо, тому що ми розминаємося обично. Шию. Марк починає. Каже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Браво. Хочете ручки? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хорошо, ми зараз далі робимо, себе знімати не будемо, ми просто робимо зарядку. Зранку таку розміночку легеньку робимо, розтягуємося, а вже ввечері ми стараємося щось більше. Так що, займайтеся спортом. Буде все чітко. Карантин ми маємо подолати спортом. Марк сказав, що йому приємно, ніхто нічого не заставляє. Давид, тобі зарядку добре робити чи ні? Признавайся, чесно, нічого страшного. А чого? Що воно тебе не заряджає на цілий день? Чим тобі не класно? Я вже заряджений. Чим тобі не класно? Бо треба раніше вставати на 20 хвилин, так? Ну і все, ти ж типа 20 хвилин тільки теряєш. Але ж твій організм, це як машина, заряджається. Марку нравиться, і мені нравиться. Але спортом треба займатися, це точно. Марк, Давид, зняли перших 10 хвилин дня.